Він здійснює перевезення на маршруті Хмельницький-Варшава, регулярному пасажирському маршруті, саме на якому, що він звернувся з письмовою заявою, що у нього відбувся, щоб, скажімо так, по ньому стріляли. Але саме в той день, за 15 хвилин до того, як відбулося, даний транспортний засіб був зафіксований співробітниками нашого управління Укртрансбезпеки Хмельницької області та було складено відповідний акт. Він здійснював перевезення пасажирів з міста Хмельницький до міста Шепетівки з речового ринку. Дані покази надав водій даного транспортного засобу.